12 серпня близько 19:40 до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими на трасі Київ-Чоп, поблизу села Кольчине Мукачівського району. Аварія сталася за участі 4 автомобілів. Зіткнулися 3 легковики та вантажівка. На місці події слідчо-оперативна група поліції та експерти встановили попередні обставини аварії. Відомо, що водій «Шкоди Октавія», 28-річний житель села Кольчино, рухаючись у напрямку міста Мукачева, під час обгону виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із вантажним автомобілем ДАФ, після чого водій легковика допустив зіткнення з попутним автотранспортом «Шкоди Октавія». У результаті удару останню автівку викинуло на зустрічну смугу, де відбулося зіткнення з автомобілем Volkswagen Passat. Наслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждав водій Volkswagen Passat, 39-річний житель Івано-Франківщини, та двоє його пасажирів віком 10 та 8 років. Малолітніх дітей після обстеження медики відпущено додому. Також до медичного закладу доставлені двоє мукачівців, водій та пасажир «Шкоди Октавія». За день до цього, 11 серпня, на дорозі державного значення Київ-Чоп зіткнувся мікроавтобус та вантажівка. Унаслідок зіткнення постраждало кілька пасажирів. Обійшлося без летальних випадків. Зі слів очевидців, мікроавтобус та вантажівка зіткнулися неподалік села Нижні Ворота Мукачівського району. Цього ж четверга у Мукачеві під колесами ВАЗу опинився черговий велосипедист. Зі слів очевидця, ДТП сталося на вулиці Ужгородська. Обставини автопригоди встановлювали правоохоронці. Ще одна автопригода сталася 12 серпня близько 8 години в Ужгороді на Слов'янській набережній. У прес-службі патрульної поліції розповідають, що водій автомобіля, не врахувавши безпечної дистанції, зіткнувся з припаркованим авто «Опель». Під час перевірки документів у винуватця автопригоди інспектори помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Тест виявився позитивним. Цього ж дня сталася смертельна аварія між селами Забрідь та Сіль неподалік Великого Березного. До поліції надійшло повідомлення про наїзд на людину. За викликом виїхав слідчо-оперативна група поліції Великого Березного. На місці події правоохоронці встановили, що 74-річний житель Львова, керуючи автомобілем ЗАЗ «Славута», не впорався з керуванням та скоїв наїзд на місцевого жителя. Після цього і сам водій на авто з'їхав з дороги в кювет, де перекинувся. Від отриманих травм пішохід загинув на місці аварії, а водій отримав незначні тілесні ушкодження. Поліцейські ж закликають водіїв бути уважними та обережними на дорозі, адже від дотримання правил може залежати чиєсь життя.